У Дніпрі планують створити український дім. Обласна рада прийняла рішення реконструювати Дніпропетровську філармонію імені Когана та зробити її приміщення осередком української культури. Перші 5 мільйонів гривень вже виділили на реконструкцію внутрішнього простору. Планують також встановити обладнання для маломобільних людей. Ще близько 18 мільйонів гривень наступними роками піде на оновлення фасаду. Деякі приміщення філармонії зараз здаються в оренду. Там розташувався навіть більярдний клуб. Та незабаром керівництво має розірвати всі договори оренди. Заклад в такому стані, в якому він є, він існувати не може. Мені особисто дуже не подобається те, що тут багато всього не зовсім профільного. Дуже дратує от ця вся оренда, яка тут знаходиться. Я дуже хочу, щоб в Дніпрі з'явився український дім. Щоб це було місце, в якому був таке умовне українське подвір'я, щоб був простір для української культури, українських традицій. Все, що наповнювало би життям українським таким духом наше місто.